До професійного свята працівників радіо та телебачення у провідній лікарні нашої області організували медичний огляд. Найкращі лікарі з увагою поставилися до стану здоров'я працівників ЗМІ. Адже наша робота особлива, часто без вихідних. Побували на такому прийомі і мої колеги. Проводимо акцію з огляду працівників радіотелебачення, членів їх сімей. Для чого це зроблено? Для того, щоб вони мали можливість доступу до медичної допомоги через вашу складну, постійну, цілодобову роботу. Ми вдячні вам за ту допомогу, яку ви надаєте нам кожного дня, тому що лікарі, медичні сестри, санітарочки працюють дуже важко, дуже складно кожного дня і кожної ночі. І інформація про нашу важку роботу – це ваша добра справа. Дякую вам. По-перше, хочеться подякувати особисто генеральному директору медзакладу Сергію Риженко, так, усім лікарям, усім працівникам цього медзакладу за те, що вони про нас не забувають, за те, що вони нам надали таку можливість пройти медогляд, звернутися до найкращих спеціалістів так, нашої області і проконсультуватися, поспілкуватися з того чи іншого медичного питання. Профілактика дуже важлива, особливо сьогодні, тому що ми розуміємо, під яким стресом ми буваємо, це знову ж таки війна. Ми всі чуємо ці обстріли, ми знову ж таки дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нас бережуть, але не потрібно забувати і про своє здоров'я. І сьогодні, завдячуючи вам, завдячуючи вашій ініціативі, у нас є можливість теж перевірити свій стан здоров'я і опинитися на тій стороні цієї барикад, про які завжди ми говоримо, але трошки з іншої сторони. Ми надзвичайно вдячні вам за таку можливість. За будь-яких умов ми знаємо, що наша плідна співпраця і дружба обов'язково продовжиться, і ми переконані у тому, що разом із вами ми у надійних руках. Дякуємо вам. Дякую.